Водичка за мільйон. Львівводоканалу виділять 1 000 000 гривень на створення резервної гілки водопостачання для Личаківського району. За ці кошти комунальники закільцюють водогін довжиною 400 метрів по вулиці Старознесенській. Відтак, у разі аварії на Золочівській магістралі лінії не доведеться припиняти водопостачання у Личаківський район міста. Також Львівводоканал просить з міста близько 57 мільйонів гривень на 2018 рік, аби замінити водопровідні труби в аварійних ділянках магістральних мереж. Роботи обіцяють завершити до кінця наступного року.